Ого, привіток! Біля мікрофону Гець, і сьогодні я разом з вами продовжимо страждати в Better Than Wolves. Минулого епізоду, якщо ви пам'ятаєте, ми зробили, змайстрували верстак. Нарешті я тепер можу робити щось крутіше, ніж просто в чотирьох клітинках. І прямо зараз я вже можу зробити собі, ну виходить, що типу кам'яного кайла, якщо я правильно пам'ятаю, як воно робиться. Та, чудово! Кам'яне кайло це вам не будь що. Кам'яне кайло це дуже серйозна штука в Better Than Wolves, яка відкриває для нас багато можливостей. І сьогодні в ідеалі було б змайструвати собі залізне кайло. Треба буде нафармити дуже, дуже багато заліза. Ну, множте одним словом, 9 на 3, це в нас виходить 27, як мінімум 27 шматочків заліза, мені треба буде дістати. А тут, до речі, немає чогось такого. Залізобетонного о є трохи заліза. Треба буде потім реально спуститись, навіть попри те, що воно дуже низько. Прикол наступний: оцей камінь, який трохи сіріший від оцього звичайного всім нам знайомого каменю. Я його не можу майнити кам'яним кайлом, тобто щоб спускатись нижче і добувати якісь руди, які нижче знаходяться. Мені обов'язково треба буде залізне кайло. Фактично для мене було би дуже добре переїхати кудись, тому що в цій базі, яка в мене є, вона без пічок і без будь-чого вона завжди дуже темна. Смолоскипи, які в мене є, вони тухнуть. Для того, щоб зробити нормальний смолоскип, мені потрібно відправитися буде в Незер і вже тільки в Незері добути нормальне, трушне вугілля, з якого можна зробити нормальний трушний смолоскип, який не буде тухнути. Тому так, в ідеалі також сьогодні було би добре переселитись кудись. І я вигадав собі план. Мені треба знайти якесь лавове озерце, трохи біля нього обкопати територію, підготувати для життя і жити біля нього фактично довкола буде освітлено, там буде завжди світло. Я ніколи не буду страждати знову від оцього глуму, від того, що мені страшно, від шизофренії нічної. Мені здається, що це просто ідеальний варіант, найкращий, який я тільки міг вигадати. В цілому, сьогодні серія про переїзд, можливо, і про велику величезну кількість заліза в ідеалі. Ой, так багато напланував собі, а воно ніколи воно так ніколи не виходить в кінцевому результаті як треба. Два ендермани тусить, прикольно. Цю ніч я ще пересаджу в печері своїй тут, а далі треба буде відправлятися кудись далеко. І буквально кожну печеру, буквально, буквально кожну печеру, яку я буду бачити, мені треба буде намагатися її якось дослідити і намагатися знайти заліза якомога більше. А ну і до речі, та який прикол, ці пічки я не можу їх забрати, бо коли вони ламу. Ну я можу в принципі, ні, я можу, але коли вони ламаються, то випадає в чотири рази менше це глин, ніж іде на їхній крафт. Тому та треба буде ще й багато глини для себе знайти. Так як настає вечір, можемо тут закритись і чілити сьогодні. Що? Чим я буду займатися? Я зараз сплету собі ще одну штуку. Я, до речі, не впевнений, чи корзинки можна буде забирати. Я думаю, можна. Я думаю, їх можна буде зламати і забрати. Типу, вони не такі, як оці пічки. Ну але це ще треба буде також перевірити. Окей, плетем. Плетем перечікує ніч. В мене в принципі вдосталь їжі. Між іншим в мене в інвентарі в другому слоті. Зверніть увагу луска кріпера. Я передивився, перечитав, що з нею можна робити. Вона мені буде потрібна більше в майбутньому. Зараз вона в цілому мені не дуже важлива. Єдине, як я можу її зараз використовувати, це спробувати порибалити, зробити собі вудку і її використовувати в якості наживки. В інших крафтах вона там уже досить далеко по прогресу. Мені до цього ще трохи зась. О, окей, штучка готова. Тепер я роблю собі. Кошик, і давай я поставлю її десь отут збоку, в цьому кутку. Я переживаю, що вона може випадково запалитись, загорітись від цієї пічки, тому давай вона буде стояти тут. Голову кріпера я можу поставити. Ну давай, тут вона буде стояти, вона мені, в принципі, не потрібна, вона тільки займає слот в інвентарі. Тут може зберігатися цілий стак гнилої плоті, а в мене й пір'я дуже багато, до речі. Ну окей. Гнилу плоть тоді ставимо, вона буде стояти надалі в оцій корзині. Цілком можна спробувати щось типу вийти трохи, то, трохи наробити движухи на вулиці, трохи мобам не давати життя цим агресорам. Ну і до речі, цікавий факт за допомогою кам'яного кайла. Ми вже нарешті можемо копати камінь, тобто ми можемо вже щось майнити по-справжньому. Давай я до речі зроблю собі про всякий про всяк випадок. Ще одна чекай, давай отак. Коли ми копали раніше залізо за допомогою цього заточеного каменя, залізний пил тільки випадав. І Нам треба було об'єднати два таких пила, щоб отримати один оцей залізний шматочок сирої залізної руди. А тепер з однієї руди ми будемо отримувати один шматочок руди. Не гарчати, пліз. Давай я ставлю для себе тоді виходить один смолоскип, підпалюю його. Давай сюди ходи. О! Боже, який я везунчик! Реально, відразу залізу. І уф! І ось таким неспішним чином повільно, повільно ходим, повільно добуваємо, від цього нікуди не дітись. Я, мабуть, до речі, оцю лузку кріпера навіть поки що викину, поки що вона мені взагалі, типу, тут тільки заважає. Сорі, але нічого не можу з цим зробити. Ау! О, тихо. А звідки ви такі вилізли жоскі? Лежати. Мені треба переставляти смолоскипи. Тобто я тільки отаким от чином можу пересуватися, як би це комічно не виглядало, але я не можу їх всі витрачати. Так, там уже бачу кріпера. Ага, і тут багацько вугілля мене чекало. Окей. Це здається, ніч навіть уже настала на дворі, поки я цим усім займаюся. Але в принципі вночі. Вночі майнити не так вже і погано, бляха, та нащо мені знову ця луска? Не хочу <схи> вночі не так уже й погано майнити, тому що, моби, спавняться на поверхні, і їх тоді менше в шахті. Ну, логічно, здається. По суті, чому ось так треба переставляти смолоскипи, тому що підпалювати дуже багато смолоскипів відразу це дуже іраціонально, тому що вони тратяться, вони тухнуть. Якщо в мене буде відразу багато смолоскипів запалено, то вони всі відразу і потратяться потім одночасно. І між іншим, ці запалені смолоскипи вони в мене займають весь слот, тому так, там так уже багато їх і не зробиш, навіть якби ти сильно і не хотів. Ось такі ось опиріжки виходять. І я, мабуть, тут уже перечекаю до ранку в цій ось печері конкретно, а далі вже буду наступного дня виходити щось думати. О, все закінчилося. Чудово. Тоді чекаю раночку, і вже можна буде кайфувати. Ну, між іншим, ця печера досить нам багато подарувала заліза. В мене вже є шість оцих штучок, шматочків залізної руди. Це виходить ще три, і я вже можу собі зробити один залізний зливок, все звучить досить непогано, якщо чесно. Окей, думаю, можна вже вибігати. Так, отут мене ще не було, до речі. Порожньо, бляха. Так неприємно знаходити порожні печери. Так я тут трохи стрибаю, бо, бляха, не можна стрибати, але я не маю блоків, на яких я буду підійматися. Тому тут зараз трохи прострибаю. Немає виходу інакше. Немає виходу і немає заліза, на жаль. Тому що спуститись сюди чи як? Ага. Ау. Ах, так, в мене є проблема. Мені катастрофічно не вистачає отаких земляних плит. Для них треба дуже багато землі, і типу можна присвятити кілька днів тому, щоб тупо покопати землю, для того, щоб нормально ходити по шахтах, щоб мати змогу нормально підійматися. Але я подумав, що це буде дуже жорстко нераціонально витрачати так свій час. І цей час, поки я буду копатись і так далі, тому подібне, я в принципі можу спробувати потратити на те, щоб облаштовувати собі свою нову базу. Мені здається, з того боку, мого улюбленого, я в цю сторону вже дуже багато разів ходив. Там і тварин багато, і руди було досить непогано, здається. От з того боку, там е, я щось бачив, коли вечоріло, щось таке світилось, ніби там було лавове озеро. Невеличке, правда, але все одно. Мені тепер підійде будь-яке. Спочатку ходи сюди павучок. Ух, який молодець, як багато ниточок дав. Чудово. Ой, йова, а ви вівця така облізла, я не зрос. Бідолошна овечка, здає явно щось не так. Там щось типу джунглі мали бути. Щось я бачив там таке джунгливого формату. Мені здається, мені кудись в цю сторону. О, так, джунглі тут. Тому, скоріше за все, десь тут я буду бачити зараз і те озерце. Ну воно там трохи лише світилося, бляха, я не знаю, чи я дійсно його знайду тепер, чи ні. Чи це мені взагалі здалося, чи це настав просто вечір, і там один якийсь чанк не провантажився, типу на нього не встигло вплинути освітлення. Всяке різне може бути, але надіємося на краще в будь-якому випадку. У слухай... Слухай, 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 і що собі знахідка. Ей йо. О, та <с> це вже я виходить, зможу сюди переселитись жорстко, в жорстких умовах. Ні, чекай, діду, чекай, це якось це виглядає занадто добре, щоб бути правдою. Е, дай мені якось тут підняти зручніше. Ей, йов, привітик. Тут, до речі, в джунглях бігать весь час е, е, отруйні павуки, тому біля джунглів треба бути, ну треба себе дуже обережно поводити. Мені чому взагалі важливо було переїжджати для того, щоб мати освітлення весь час? А в цих будиночках, ну я переконаний, що мені тут особливо нічого я такого не отримаю від них. Просто місце, просто огороджене місце. Але мені в ідеалі все одно лаву. Ні, слухай, ну це прикольно. Я, до речі, дуже швидко бігаю на гравію. Трох, ну так, набагато швидше, ніж просто ходити. На гравію дуже швидко бігається. А як я минулого разу тоді не побачив, коли тут ходив оці будинки? Може, воно просто не провантажилося, щось таке. О-о-о-о, диви-диви-диви-диви, якесь каміння. Диви, диви диви, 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 диви Воно, здається, має, має бути прямо тут. О, <свісно> я так лаву люблю. Отут я потроху тоді собі розкопую і якось буду намагатися собі зробити кишеньки для того, щоб в них уже ховатись. І бажано зробити їх так, щоб вони були освітленими. Ну це виглядає для мене тупо, як мало не єдиний спосіб, Щоб мені нормально чілити і нормально виживати тут, і не перейматися весь час про освітлення. Тому так, копаємо. Виходить, копаєм. Так, на вулиці вже зовсім повністю ніч, але я тут захований, тому мені в принципі нічого не мало б загрожувати в ідеалі. І потроху, тепер потроху розкопую собі отут довкола, пороблю собі такі кімнати, де я буду могти чілити і кайфувати. Так е, ну чудово, насправді, що всі оці чубрики, коли коли, якщо вони мене бачать і намагаються йти за мною, вони падають в лаву. Це було трохи страшно, якщо чесно. <хи> а ну і між іншим раптом комусь цікаво такої опції, як набрати лаву в відро, взагалі немає в Than Wolves Якщо вам типу цікаво, що чого бро собі просто не зробить, відерце з заліза, пошукати трохи заліза, зробити відро і вже собі освітити будь де, а не безпосередньо біля озера. Та таке, на жаль, неможливо тут зробити. Ну але пофіг, ми впораємося і без цього. Я чую найкращі звуки на світі, які сигналізують про те, що почався ранок, скелети згоріли. Надіюся, кріпів десь не буде прямо дуже близько. Мені б не хотілося кріпів ну, ні близько, ні далеко, якщо чесно. Так, скелет там заховався, скелет у воді, павук ходи до мене, підійде на два слова, будь ласочка. Добренько дав павутинку, молодець. І я б тут якось, може, собі позначив, що це моє місце. Угу, угу, угу. Ну і типу так, тепер це типу моє. Та мені зараз треба обов'язково збігати на базу, як би там не було, хоч я можу і зробити собі верстак ще один тут, але треба все одно збігати, тому що в мене ж там залізко плавиться. Треба закинути нове, забрати старе те, що вже переплавилося, свинка. Привіт. Свинка бувай. Якби я тут уже багато не ходив, туди-сюди, все одно тут досить легко заблукати, бо рівнина, весь час рівнина, і схожі біоми довкола, воно дуже плутає, якщо чесно. Ну, але будемо намагатися орієнтуватися більш-менш. От ну, мені в цілому просто потім в ту сторону, і я рано чи пізно, все одно з того боку знайду те, що мені треба. Так, вовк дикий, зголоднілий. М'ясо Вовка, це непогано. Хаваєм, хаваєм одним словом. Ну один навіть не переплавився, а чого так цікаво, не зрос. Тоді виходить, що наступні дії наші такі. Біжимо тоді на базу. Потім треба буде розширити її більше, налутати також багато глини, не забути повернутися за оцим залізом, яке я залишаю тут. Нафармити ще багато нового заліза, зробити нові пічки. Ну, ви мене зрос. Дуже багато всього треба, але ну я переконаний, що ми впораємося. я разом з вами. Все в нас буде добре. Я на це надіюсь. Так, прив-прив-прив. О, як гарно, як класно. Ні, слухайте, тут воно прямо до. Добре, воно прямо добре. Я щасливий, що я все-таки що все таки вирішив переїжджати. Ну, заодно і зроблю собі тут верстак новий. Окейчик. Okay отак. І отак. Давай сюди. Можна йти забігати всередину. Якраз вечоріє кайф. Новий день настав. Сонечко якраз сходить. І ось такий затишний куточок. Тепер в розпорядженні. Кріпера, Ні, ну, а чого воно так обвалилось жорстко? Я все розумію, але це не смішно. Ні, ну, добре, трохи смішно. Ну, це трохи гумореска вийшла. Лук? Ей йоу, я налутав досить багато гнилих стріл з скелетів. Не знаю, як вони діють, чи вони працюють так само, як і звичайні, просто наносять менше шкоди, але я викинув їх в лаву, бо думав, що вони мені більше не пригодяться. Так, кріп мені тут все підірвав жорстко. Я можу спробувати тут ось це закрити дошками і подивитися, чи вони тут не будуть горіти. О, диви, бро, реально скинув одну гнилу стрілу. Давай я спробую нею якось скористатися, подивитися, чи вона хоча б заряджається в лук. Так, заряджається. Заряджається. Окей, окей, окей. Тепер з'явилося навіть більше сенсу фармити скелетів. Пам-пам-пам. Ну і що, не такий страшний чорт, як його малюють, навіть виходить так. Досить швиденько я все відновив, те, що треба було тут, проставимо собі, щоб ми могли бігати. І, можливо, можна буде якось трохи тут убезпечити собі вихід для того, щоб коли я виходжу звідси, щоб мене якісь, щоб мене моби просто не бачили банально. Щоб якщо буде кріпер, щоб він та бляха, щоб він вибухнув десь уже по дорозі. А не прямо відразу тут. Угу, Щось таке. Ок, тепер я мерщій прямую на свою стару базу. Десь буду тусити біля неї. Поки буду добувати глину великій кількості, тому що ну мені ж треба переїхати сюди повністю для того, щоб це зробити. Мені треба дуже багато пічок. Ну добре, не те, щоб дуже багато, але. Хоча б скільки спичок пічок мені потрібно на новому місці, а для цього треба нова глина. Стри пічки я нагадую забрати не можу. Коли намагаєшся їх зламати, то випадає не пічка, а випадають тільки цеглини. Та й то вони випадають у меншій кількості, ніж ти на них потратив. Тому та отакі от невеселі пиріжки виходять. Обов'язково треба буде ще глину, обов'язково треба буде її висушити. Тому я, мабуть, цей час буду десь трохи якраз біля своєї старої бази тусити. Цією історією тоді буду там займатися. Щось таке. А ще, до речі, дуже сумна тенденція. Мій залізний меч майже зламався. Мені це дуже не подобається. Це типу ду, а що я буду далі робити? Щоб мені доведеться, реально ще й на залізний меч собі потім витрачати залізо, жах. Жах. Я тут кайло не можу зробити, а від мене вже меч залізний просять. Ну, і, до речі, якщо я вже тут, зараз я візьму собі ще дві тростинки, сплету собі ще один отакий вікер, чи як він правильно називається. І зможемо зробити собі тоді цієї ночі ще одну корзину. Я може її вже поставлю вже, ну, в себе на новій базі, тому що я також не впевнений, чи вона ламається, чи вона витримує поломку, типу, чи можна її забрати. А ризикувати не хочеться, якщо чесно. Якщо я правильно порахував, то ця ніч має бути ніччю з новим місяцем. А новий місяць це така історія. Нічого не видно, дуже страшно, шизофренія починається, тому так, будемо ховатися, як завжди. Здоров, давай я відразу закину собі щось сюди. Тут мої залізні накити вже готові. Окей, все сидим, тепер кайфуємо цілесеньку ніч. О, ну, до речі, зараз якраз можемо побачити, наскільки жорстко темніє в новий місяць. Та-та-та, диви, -та -та, диви, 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 диви. Ну і що це таке? Це ще трохи небо світле, а коли настане повністю ніч, то воно, ну типу, то взагалі жах. Окей, ось він, в принципі, вже і ранок. Я може навіть і не буду чекати, щоб якесь сонечко засвітило, щоб мобські почали горіти. Просто тоді виходить, вибігаємо і рухаємося в сторону боліт. Ну, вже безпосередньо за глиною. Нарешті, я надіюся, я її накопаю. Так, зомби, кріпери. Ясно, нічого не змінюється. Компанія та сама завжди. Дуже одноманітна і однотипна компанія взагалі не відповідає моїм інтересам. Две тут таке, надіюся, вийде якесь сонечко, хоча б якесь. І вони отримують те, на що вони заслуговують. Так, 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 так. Щось типу тут уже має починати з глина. О, привіт. Це не глина, але також непогано. О, ну та та, -та, -та чудово! Що! Фарм не закінчиться ніколи. Починай. О, ясно, ясно, ясно. Ну я вже якраз... О, дай мені. Бляха, немає часу, немає часу підбирати навіть це м'язко. Я якраз біг додому, яка ще гроза. Ей, йо, які ще зомбі. Зомбі тупо нападають на свиню на моїх очах. Я не можу нічого з цим зробити. Бро, бро. А не нас доженеш, а не нас доженеш, а мені пофік, а мені пофік. О, там павук такий, що плюється павутиною. є. Дуже неприкольна істота. О. Я так грозу не люблю, якщо чесно. <плес> задовбало, задовбало. Я ненавиджу. Я ненавиджу Better Than Wolves Якщо хтось запитає, то так і знаєте, я тупо ненавиджу цю модифікацію. Ну добре, поки що по-доброму ненавиджу. Типу, ну та та приколи. Поки що ненависть досить добра. Але це поки що. ХА! Тихо, эндермен собака задубав. Не телепортуйся біля мене, бо я телепортуюся біля тебе і ти ляжеш. Давай закинемо тоді в пічки трохи деревини, запалим їх, приготуємо м'яско. Надіюся, завтра буде вже сонячний день, щоб я відразу за самого ранку поставив цеглинки, щоб вони вже сохли. Ой, бро, ну нарешті щось схоже на схід сонця. Виходимо, даємо цим усім лиходіям по голові, кидаємо швиденько тоді глину і біжимо за новою. А що це за свято таке, що ви мені тут аж дві павутини наспавнили, я не зрос? Ні, ну дякую, в принципі, я то не проти. О, здоров, бро, а проспонсоруй мені трохи землі. Дякую. Ой, ну що, як я там казав, грінд е, і фарм не закінчиться ніколи, та щось типу того. Щось таке. Так, ну до речі, сонце вже хоче сідати, а я ж там кинув з. Ну я з самого ранку кинув цеглинки. І було би класно, якщо чесно, щоб вони вже були готові десь тепер під вечір, бо якщо ні, то знову ж таки з'являється гігантський шанс, що їх просто вночі затопчуть лиходії, і ну це тоді не весело. Ну їм здається, типу ще трохи, щоби дійти. Чи мені тільки здається, що це так. Боже. Ви можете швидше сохнути, пліз. Ні, їм пофіг. Ясно. Я зараз знову втрачу половину вночі, вони вже перестали сохнути. Слухай, а я не можу її поставити в пічку. Чекай, не глум мене, будь ласка, давай без оцього твого страшного, страшної темряви, пліз. Давай, давай, давай. Тут навіть не так уже й темно, щоб я боявся. А можу, слухай. йоу. А я не знав, бро. Оооо, зараз будемо кайфувати, тоді виходить. Ну, але це ще треба подивитися, скільки по часу вона буде оброблятися. Якщо прямо дуже довго, то може, може і кайф не буде присутній. Ні, якщо чесно, мені здається, воно буде дуже довго оброблятися, мало не так, як залізо. Тому так, скоріш за все, на сонечку їх гріти. Це найшвидший варіант. Але це трохи дивно, бо, ну, якщо собі уявляти реальне життя. То в пічці воно мало б обробитись набагато швидше ніж на сонці, і це взагалі інакше. Зовсім відмінні мали би бути види термічної обробки. На сонці вони би скоріше просто висохли. Може би трохи там в них кірочка і підрум'янилась, і підпеклась, ну щось таке. Але в пічці воно ж зовсім по-інакшому все відбувається. Так, настав ранок, цеглинки вони вже обпеклись, але воно все одно як мінімум ірраціонально використовувати пічки для цього. Я до речі, вночі чув. То скоріше за все, павук полазив по цеглах, але вони вже приготувались, в принципі, вони вже готові. Диви, реально. О, ну насправді не так уже й багато пост ні ну, добре, відносно багато. Але ну нормально, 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 живем, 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 живем. І якщо вже пішла така історія, то я, в принципі, б міг трохи пройтись, прогулятися ще десь тут і спробувати якихось бідолашних тварин знайти, щоб з них щось приготувати потім в результаті. Я думаю, що цієї кількості глини мені поки що досить на переїзд, з цим уже можна працювати. Але от мені б вже я хотів би повернутися і трохи мати у своєму розпорядженні ну щось більше м'яса. А давайте я, до речі, спробую вистрілити в корову, що мені за це буде. О, воно навіть не долетіло. Жесть, а що це за стріли такі, що не долітають? Я в шоці. І стріла навіть не залишилася після цього. Ні, ну. Окей, окей, окей. Шукаємо тоді тваринок. Ну, Тут десь були свинки чи щось типу того. А, ну і та. Мені недобре, мені дуже погано. Я Я... Я навіть не можу що вигадати, по, пожартувати. Мені просто треба Мені просто треба перевести дух. Якщо чесно, я Я... Я не маю слів. Ну так, ви, як завжди, очевидно, не встигнете за сьогодні, правда? Ну, бляха, нічого нового, якщо чесно. Давай, я хоча б трохи приберу, щоб вам не так було легко залазити сюди наверх різноманітним злючкам. Окейчик, забігаємо. Раз, два, підпалюємо, і знову ж таки ніч перечікуємо. Слухай, знаєш що? Сьогодні, здається, повний місяць, дуже мало має бути мобів, по ідеї. Я зроблю собі кістяну дубину і спробую щось трохи їх наказати за все хороше, що вони для мене зробили. Ну і я надіюся, що я знайду ще одного зомба з мечем. О! О! А! Боже! Боже, невже я в раю? А може в пеклі, хто його зна. Там був зомбі з мечем. Так, мені треба трохи перевести дух. Ау, і я за ним піду. А чому, до речі, я цьому скелету зношу так мало ХП? А, тихо. Ай, дідько, він ще й в павутині тут застряг. Я тепер не зможу його нормально вбити. Ну чудово, доведеться реально тупо чекати до ранку. Бляха, прикольного мало, якщо чесно. Там вже був меч. Мені так от мені б так меч зараз треба було. Я в шоці? І взагалі автор моду міг би мені додати навпаки якусь передсмертну агонію з великими пораненнями, щоб я навпаки жорстко всіх вбивав. Тоді виходить, мечика мені ну не бачите, на жаль. Ну добре, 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 добре. Це не головне, іншим разом, іншим разом. Тут же я ще й зараз не зможу нормально вийти, бо тут павутина, я не зможу вибігти. О. Кайф, добре, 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 хоч трохи мені, хоч щось підіграло, цей зомбик бігав десь тут, щоб був з мечем, але якщо його вбив, не я, якщо він просто так помер, то ніякий лут мені з нього, очевидно, не світить. Та, майже все переламали мені собаки, можете собі таке уявити. Це мені вистачить на дві пічки. Бляха, мені б ще одненьку, якщо чесно. Я можу зламати одну з тих, яка в мене стоїть тут, і мені тоді вистачить зробити собі три пічки чи скільки там. Ну мені, в принципі, вистачить тоді повністю. диви. Оце я можу зробити отакі бріки собі тепер зараз. Окей. І ось так. Три пічки тепер в моїх руках виходить. що? Так, давай тепер я перевірю чи ламається корзинка. О, корзинка випадає. Ей, йол! Найкращий день в моєму житті. Ночь. Допоможе мені дійти зараз додому, вчасно, щоб не настала ніч. Оці цеглини я залишу тут. Я, в принципі, можу за ними повернутися будь-коли, в будь-який час. І я довкола себе перебив майже всіх тварин. Ні, ну, можна ще знайти, можна познаходити, не буду вже аж настільки лукавити, але далеко за ними треба бігати вже, мені б починати рибалити. Можливо, навіть щось вирощувати, але до вирощування ще трохи далеко. Я так свою базу люблю. Давай, один, два, і. Тут хай стоїть третя. Боже, який кайф. Я можу тут навіть кошики розкласти, вже потроху починати розкладувати. На! І тепер прийшов час серйозно зайнятися залізом. Я тоді добуваю собі багато колод, і біжимо до того каньйону, в якому я добував залізо ще в минулому епізоді. Ага, я маю на увазі саме до цього. 37 колод я нарубав, я думаю, мені в цього, в принципі, вистачить. І тут буде так стрибнути обережно. Давай прямо сюди, я стрибаю. І тут уже в ньому добуваємо все, що ми не добули. <звук> Бро, диви, що я знайшов! Тут спавнер. По звуку це спавнер зомбі. Отут його трохи видно навіть. Це означає, коли в нас буде залізна сокира, ми зможемо забрати скрині звідти. І тут скриня. О, диви, тут скриня якраз якраз біля мене. Ей йоу. Нитки. Що це? Какао, павдер, хліб, сідло. Божечко. Маємо вже тоді виходить ціль на наступну серію. Це залізна сокира для того, щоб мати змогу забрати оцю скринь. Це таке, це звучить як мрія, якщо чесно, як якась казка. Але поки що треба дочекатися ранку, повернутися і переплавити все залізо. Це буде довго. І долу. Але, до речі, 35 штучок. Додавайте ще плюс 6, які в нас є. Це виходить 41. Це непогано. Це нормально. Окей. Гуфіки почали горіти. Давай згори вже. Я зараз вилажу, але не поспішаю бігти відразу на свою нову базу. Спочатку збігаю на стару і заберу залишки цеглин, які в мене там залишились. Мені, по суті, має вистачити на чотири пічки вже на цьому моменті, якщо разом з тими цеглинами, які вже встигли висохнути. Ого, ну цього мені вже точно має вистачити. Тут у мене вже багато. На, яка краса. Ок, забираємо. Ще навіть дві пічки зробив. Прикол. Так, заберу тоді відразу тростини на нову базу, щоб можна було їх пересадити. Ставимо тоді відразу нові пічки. Раз, два. Закидуємо деревину, закидуємо в кожну в кожну залізку. Боже. Це кайф. І ну, виходить, що, я тоді запалюю всі і чекаю, щоб вони плавились. Якщо я правильно розумію, це для мене пройде десь, ну, типу, три дні внутрішньої ігрові, щоб я це все переплавив. Три-чотири дні, щось таке. Ну, враховуючи те, скільки в мене пічок, а може трохи більше, слухай, ну подивимося. Але для вас цей процес пройде непомітно. Отже, так. Майже все залізко переплавилось. Дивіться, що маю, хоба. 39 штучок. І плюс ще ці дві, виходить, буде 41. Біжим мерщій відразу до верстака, де він там у мене десь з цього боку. І відразу, нарешті, зараз робимо собі залізне кайло. Це щось, це якийсь такий момент неймовірний. Очка, я не з того почав. Я не з того почав. Робимо зливки собі. Я можу зробити. Чотири штучки. Давай отак зроблю. Отак. І залізне кайло в мене. Божечку, це. Ні, це визначна. Це визначний момент. Це визначний момент для мого виживання Better Than Wolves. Реально, тупо залізне кайло. Поки я афекашив і переплумляв залізу, я насправді не афекашив. Я трохи походив, пошукав тварин. Ось у мене є м'язко. Завалив зомбі з лопатою. Там висить в мене, до речі, його голова на стовпчику. Ось тут. І що виходить? Виходить, на цьому можна закінчити, в принципі. Наступна серія це обов'язково ще про залізо, про якісь альтернативні методи добування їжі, про сокиру залізну, про ті скрині, які ми знайшли в данжі. Треба буде їх забрати і переставити їх. Ось сюди, щоб вони десь тут стояли. Ви ну, ви прикиньте, скільки в мене буде місця, якщо в мене будуть скрині. Це буде просто фантастика. Але це вже буде потім. Якщо це відео вам сподобалося, то обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, підписуйтесь на канал, напишіть коментар, Ну ця вся історія, ну ви знаєте. А біля мікрофону був Гець, бувайте.